Угорські вчені взялися досліджувати сплячих собак. Вони виявили розмову активність псів під час сну дуже схожа на людську. Завдяки таким дослідам над чотирилапами вчені сподіваються в майбутньому вдосконалити методи лікування психічних розладів у людей поважного віку. Ось цей лабрадор на ім'я Каміла бере участь у науковому експерименті. Усе, що їй потрібно робити, це спати впродовж 3 годин. Щоправда, перед цим вчені з Будапешта навчили собаку кількох нових команд. І до того ж, незвичною для неї угорською, а англійською мовою. А потім уважно стежили за її сном. Ми зосередилися на сигма-ритмах. Це такі короткі спалахи мозкової активності. Ще досліджуючи мозок людей та гризунів, ми встановили, що сигма-ритми – надзвичайно важливі показники пам'яті, пізнавальних процесів, старіння та взагалі роботи мозку. Саме наявність цих сплесків активності мозку Каміли та ще 15 домашніх улюбленців, які взяли участь в експерименті, і довела – собаки, як і люди, у сні теж засвоюють інформацію. Серед іншого, вчені з'ясували ще багато особливостей розумової діяльності собак, про які раніше ніхто не здогадувався. Найцікавіше, що ми виявили, це різниця реакцій залежно від статі. Мозок самок у середньому вдвічі частіше демонструє сигма-ритми, ніж мозок самців. Це робить перших більш здібними ученицями, тому вони запам'ятовують команди набагато краще. Цей експеримент – частина значно ширшого дослідження. Його мета – дізнатися, як розумові здібності собак змінюються з віком. А висновки стосуватимуться не лише песиків, а й людей, оскільки в їхньому мозку відбуваються схожі біологічні процеси. Майже 3/4 старих собак демонструють ознаки слабоумства. І вони в багатьох аспектах такі ж, як і в людей. Тому на прикладі собак ми можемо краще зрозуміти процес старіння людей. Науковці сподіваються, що їхнє дослідження допоможе покращити лікування людей, які в поважному віці страждають від психічних розладів. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».